Запалили 6 комунальних свічок в пам'ять про 6 мільйонів євреїв, які загинули під час Голокосту. Я попрошу нашу бувшу узницю, хоча слово «бувша» є условно, можна змінити. Людмилу Михайловну Рідькову зажечь, якщо зі мною. Про мету заходу розповів голова громадської організації «Миколаївська обласна єврейська громада» Михайло Гольденберг. Дуже важливо, щоб якомога більше було присутніх на цьому дні молодих хлопців, підлітків. Тому що головне завдання, розумієте, навіть в самій назві звучить слово «пам'ять». Головне завдання проведення цього дня в тому, щоб передати спогади, передати знання тих, хто це пережив, про цю трагедію наступним поколінням. А головне – пояснити, чому таке могло статися, пояснити причини цього і ознаки, які, якщо і будуть відчуватися, виявлятися в якихось вчинках влади або звичайних громадян. Припиняти це. В диму і мраке свобода білий птицею вилькнула. Это наше танго, играй под чорним дубом. А может стоит сделать нам рывок, и станет он немножечко другим? Ведь в детстве мы не думали об этом. Нам было весело, играя в салки. Гоняли друг за другом следом. І пригалі всі вмісті на скакалах. В рамках проєкту «Театр очевидців» актори театральної студії Миколаївського товариства єврейської культури презентували виставу «Стіна». Оттуда возвращаешься з трудом. Представники різних поколінь розповідають свої історії. Здесь, в Николаеве, по радіоточці, голосом Левитана нам сообщили о начале войны. При подходе немецких войск к городу Николаеву завод 61 коммунара должны были эвакуировать. Маты предложили, заставили сопровождать свой цех до самого Вона вроде як мені от, видите, повторила. Вона, бачите, повторила за мене все, як я це сама пережила. Все моє життя прожила зі мною. Сама ледве витримала і плакала. Ну нічого, виростали ми, вижили, виживемо, дай Боже, щоб більше не повторилось нічого схожого. Коли ти читаєш в учебнику, коли ти читаєш підручнику історії, як це все сталося, це зовсім інше. А коли ось спілкуєшся з людиною, яка це пережила, це набагато сильніше пропускаєш через себе. В связи с началом войны мы вынуждены были эвакуироваться. Тогда мне было 1,5 года. Отец с мамой и со мной в то время были в командировке в Москве от завода электромонтажного треста. И когда началась война, отец отправился добровольцем в армию, а нас постарался эвакуировать. Стена. Стена твоих потухших грез, бессмысленных побед. Стена несбывшихся надежд, мечтаний прошлых лет. Стена растерзанной любви, стена жестоких слов, сгоревших до золы страстей, стена кошмарных снов. Робота над проєктом «Театр очевидця» розпочалася у грудні 2017 року. Мета – розповісти про трагедію єврейського народу молодому поколінню. Те, що ми сьогодні побачили, це є перша основа. Це не якийсь літературний твір чи спогади, які записані вже кимось. Ці історії, які ми почули, це є справжні переживання очевидців та розповідь про них підростаючим поколінням і як
як слідство. Як наслідок хвилювання цього подростаючого покоління, це є, мабуть, ціль проєкту «Театр очевидців». Світлана Кльосова, Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.